перегрупувалися і знову пішли на штурм. За даними Інституту вивчення війни, російські війська не полишають спроб оточити Авдіївку. На думку військових аналітиків, перша наступальна операція окупантів провалилась і обернулась для них чисельними втратами і живої сили, і техніки. Утім, РФ це не зупинило. І м'ясні штурми тривають. Складна ситуація на іншому Лиману-Куп'янському напрямку. За повідомленнями Генштабу, тільки за минулу добу там зафіксовано понад 20 атак противника. І докладніше про ситуацію на цьому напрямку поговоримо з Надією Замригою, майором служби зв'язків із громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Я вас вітаю, пані Надія. Слава Україні! Доброго дня! Героям слава! І перш за все, якою нині є ситуація на цій ділянці, от навколо Куп'янська? Наскільки інтенсивні атаки росіян? Так, ситуація доволі загострилася останній тиждень. Як ми бачимо, після певного затишшя, після перегрупування, після доукомплектування живою силою, технікою, боєприпасами, ворог дійсно не полишив своїх намірів іти вперед на наші території, на наші позиції, які отримує наша бригада. Ну і свідченням цього є та кількість штурмів, які відбуваються на нашому напрямку. Ті, скажімо, зусилля, які докладає ворог артилерійською підготовкою перед цими штурмами. Ось, але варто відзначити, що незважаючи на збільшення штурмових дій з боку ворога, незважаючи на деякі погіршення погодних умов, князівські воїни доволі ефективно, доволі стабільно тримають свою лінію і відбивають ці атаки ворога. Вони намагаються прорватися до Куп'янська. Оце яка тактика? В лобову чи вони з флангів заходять? Ви знаєте, вони використовують всі можливі, на їхню думку, варіанти, щоб знайти, вони його шукають, слабке місце, щоб мати можливість прорвати лінію і піти, скажімо, на ті села, які перед Куп'янськом за Осколом. А от що відбувається в районі Лиману? Тому що, як судячи з тих даних, які оприлюднює Deep State, там їхнє угруповання більш чисельне. Ви знаєте, я про лиманський напрямок знаю, мабуть, те саме, що і ви з інформаційного простору, тому що це якби не моя смуга відповідальності. Тому дати вам компетентний коментар я, на жаль, не візьму на себе таку відповідальність. Тоді перепрошую за питання. Тоді зосередимося на Куп'янському напрямку. От підпильники руху спротиву відслідковують активне пересування російських військ під Куп'янськ з тилу Луганська. Ви вже зазначили, що вони перегрупувалися, що вони підтягнули резерви. Чи відомо, що це за угруповання? Чим вони оснащені? Якою зброєю? Яка чисельність? Скажімо так, щоб я могла озвучити чисельність, в мене немає таких точних даних, теж не моя компетенція. Але те, що вони нарощують, це однозначно. Нарощується жива сила, нарощується техніка, озброєння, техніка різноманітна, як автомобільна, так і броньована, так і важка техніка. Скажімо, БМП. БМП вони використовують в двох варіантах. Як, власне, БМП, озброєння БМП. Але інколи вони використовують БМП як підвоз піхоти, коли вони планують іти на штурм. Тобто машина якомога ближче до переднього краю, до найближчої посадки, і під'їжджає на великій швидкості, висаджує десант і на такій самій великій швидкості повертається назад. Ну, якщо повертається, тому що дуже ефективно зараз працюємо FPV-дронами, дуже ефективно працюють скиди. Ось, тому не завжди їм вдається повернутися цим БМП. А застосовують тактику малих груп диверсійно-розвідувальних?
Так, цю тактику вони продовжують, як і зазвичай, але так само, коли погода сприяє, дуже гарно, результативно працює аеророзвідка, і оці малі групи не доходять до місця свого призначення. Це добре. Останнім часом, я так розумію, що вони терплять поразки і дуже активно почали застосовувати каби саме на Сході. Про яку інтенсивність можна говорити от саме на вашій ділянці відповідальності? Ну, для того, щоб я могла порівняти з іншими, мені, певно, треба поїхати в інші смуги відповідальності. Так, вони застосовують їх, доволі часто. Ось вже у нас є, скажімо так, поповнився музейний наш арсенал зброї, яку використовують вороги проти нас. Не завжди вони спрацьовують, на щастя. Ось, але так, вони їх використовують доволі. А щодо інтенсивності застосування бойової авіації, от бойових гелікоптерів, після влучного попадання в аеродром у Бердянську ракетою «Атакамс», чи знизилася оця польотність гелікоптерів ворожих? Я б дуже хотіла впевнено сказати, що так, знизилась, але, на жаль, можу помилитися, хоча дуже хочу в це вірити. Знижує кількість ворожої авіації, її роботи зараз погода. І щодо втрат, ви кілька разів казали, що ті не дійшли, там не довезли на БМП. А можете узагальнити або так сказати в середньому, якими є втрати? Я можу сказати про ті втрати, які фіксуються в смузі відповідальності нашої 14-ї окремої механізованої бригади. Скажімо так, крайній тиждень в нас дуже взагалі ретельно ведеться, скажімо так, ця статистика, підрахунки. Тому що вона підрахунки, тому що вони в нас дуже приносять гарний настрій і оптимізм. І мотивації додають. Кожного дня від 2 до 10 військовослужбовців ворога, на жаль, йдуть туди, куди вони куди їм потрібно йти. Ось, ну і до 15 поранених. Ну, це виключно в нашій смузі відповідальності. Пані Надія, я вам дякую за інформацію, яку ви надали, і за те, що знайшли змогу до нас доєднатися. Бережіть себе. Це була дякую. Надія Замрига, майор служби зв'язків з громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. І ми говорили про ситуацію на Куп'янській ділянці фронту.